Выпился вареники. Ножку вот так в сторону, чисто оп, присели, можно идти дальше. Орел. Юний орел, від джерел до джерел, юний орел. Лайфхак. Коли п'єда по 50 гривень. Така чима. Illa Metro on that beat. Ти не впав, дебіл! Гарманен, баба нерде чаршафи. Вчитель ОБЖ казав, якщо ви заблудились в лісі, пам'ятайте дві речі. Перше, найдіть велику палку і дуже сильно стукайте нею по дереву. Поки стукаєте, сильно кричіть, щоб вас почули. І друге, ні в якому разі не привертайте увагу диких тварин, блядь. Алло? Алло? Ти мене чуєш? Які тобі прокладки, брать? Тут є по акції 25%. Ти чуєш? От курва, блядь. Побасим, побасим. Мужики, доброго дня. Дивіться, мені в дитинстві говорили, якщо я підросту, я пойму. Ви вже підросли, ви щось поняли? Що ми ніхуя не поняли. Ми поняли то, що ми ніхуя не поняли. Давай? Да. Пиво треба пити холодним. Воно не вредить. А бабу їбати голодним, вона не пердить. Так, тримай кота, потім павербанк тримай заряджений, телефон запасний потрібен, перекусить борщичка, каструлечку, подушечку, щоб було м'якенько, потім одіяльце, щоб було теж м'якенько, бутиліровану воду без газу. Відбій повітряної тривоги. Може піднімемо. Так, сиди поки тут, бо непонятно, що у того дурачка в голові. Ну і то вірно. А ти куди зібралась? Я за хлібом в магазин. Та підожди на велику, зараз поїдемо тоді. Скінчилось кохання, скінчилося все. Я рижа мавпа. Кровосіся. Диви, курва, бобер. Ти думаєш, я хвойда? А не до вибра займав. Паша! Дебіл! Що ти, блядь, делаєш? Беха! Дурачий, що? Скільки повинен тривати секс? Що? Хвилин 20-30 достатньо. 3 хвилини. Ну, це твоя думка чи це твоя реальність? Реальність. Секс скільки повинен тривати? Не знаю, бо мої кохані повмирали, то я вже не знаю. Погодження не доросла. Як ви на це відреагуєте? 2 хвилини хватить сповна. Мені. Час тут недоречний. Просто, щоб він був. Потрібно на відчуття. Тільки Бог послав. Да. Тільки з любов'ю, шановненькі. Скільки можу, стільки буде. Все. Від початку до кінця. А як же? Переривати не можна. Це багато ще до офіційного живуть, а багато живуть навіть не... 2 hours later. Я вже засвоїв, я не буду переривати. І до кінця. Ми брали сестра. А. Точно, брати сестра? Точно. Нам тут казали, типу, 7-10, я думав, вау, норм. Ні, ну то мало. Ну, можна ж трошки більше. Ну, там 20, окей, сам процес, 10 там, на душ вам. Тобі не треба на душ. Ну, разом можна. Мені на серветку, так? Окей, клас, дякую. З тебе ще, до речі, 50 гривень запав. Добре, давай на моно скину, потрусимо. У мене ж телефон розрядився. Але пиши, я пам'ятаю на пам'ять. 53-75, 41-41, 94-15. 92-46. Ніфіга собі в тебе пам'ять, як ти запам'ятав? Дуже просто. Номер картки – це якраз розмір мого члена, поділений на 2. Задній дід. Де вага, добрий день? А? Де вага? Яка вага? Я здавати картон прийшов. Вага де? Я місяць збирав мужчину. На заді... Яка вага? Що не вага? От я на вулиці стоїшла. Важити картон. Це маршрутка. Степан казав, що до вас йти здавати картон по 2 гривні, мужчин. Давай, виходь. Назад йти.
Виходить, він вага, та й вага. Та вага вас мала бути ззаді, мужчина. Що ти говориш? Господи. Що, автобус маршрутний, ким та вага? А як яка вага? Здавати картон. Та виходьте, затримуєте на кілька. Та кого та тому? Прошу пані. Яка пані? Ти? Виходь, яка вага? Все, я більше вас радити не буду. Доцечка, а куди ти йдеш? Овці вбити.